Орест Ковалок працює газоелектрозварювальником уже 25 років. Чоловік розповідає, від його майстерності залежить якість роботи усієї команди. Будь-які помилки чи недбалість можуть призвести до катастрофічних наслідків. Зварювальник-професіонал повинен знати електротехніку, хімію, технологію плавлення металів і ще чимало спеціальностей. Якщо в цеху, то не тяжкі, а якщо на території, траси, де рвуться траси, де нові варяться, теж різні. Болото, дощ, сніг, пара, всяке буває. Так що вона не дуже солодка робота. Сварщик – це, каже, перша людина, яка потрібна у виконанні оцих робіт. Це прокладання теплових мереж, це прокладання всяких трубопроводів, це і внутрянка, і так далі. І ці роботи потрібно робити якісно. Ну, напевне, кожен із нас живе в будинку, де потрібно, значить, щоб була якісна сварка, щоб десь не прорвало, щоб воно служило, скажімо, нормально, і так далі. Тому якість в першу чергу. Участь у конкурсі на кращу професію взяли 9 зварювальників з різних комунальних та житлових підприємств Тернополя. Завданням для газоелектрозварювальників було з 2 шматків труби зробити 1. Ця робота займає приблизно 15 хвилин. Змагались між собою і слюсарі сантехніки. Теоретичні та практичні знання незалежні фахівці та працівники житлово-комунального господарства оцінювали за 5-бальною шкалою. До уваги брали затрачений час і якість виконаної роботи. Ну, спочатку складно, а потім вже привикають легше. Хто хоче навчитися, той навчиться. Є труднощі всякі, але справляємося. Молодим фахівцям, які нині здобувають професії зварювальника, слюсара, сантехніка, переконані учасники конкурсу, роботу довго шукати не доведеться. Вона знайде їх сама. Такі спеціальності сьогодні затребувані навіть без досвіду роботи. Інше питання, що обирають такі спеціальності все менше і менше випускників. Це є проблемою для нас, для Тернополя, тому що в нашій галузі настав такий час, що заробітна плата не відповідає рівню кваліфікації тої людини, яка працює. І для того, щоб утримати ту людину на цій роботі, треба дати відповідну заробітну плату. Людина шукає, де краща зарплата, виїжджає за кордон, кидають роботу в нас тут. А підготувати такого спеціаліста – це коштує великі гроші на сьогоднішній день, до 5000 доларів коштує підготувати одного спеціаліста. І відповідно треба відповідні навчальні заклади. У нас на сьогоднішній день в Тернополі одне тільки комунальне підприємство, яке готує навчальний заклад, готує спеціалістів такої категорії. Організатори сподіваються, що після проведеного конкурсу на кращу професію зварювальників, сантехніків та двірників будуть більше цінувати і тернополяни, і самі робітники. Щоб популяризувати роботу житлово-комунальної галузі, оскільки працівники є досить відповідальними, роблять для мешканців міста все можливе, що в їхніх силах. І відповідно, щоб популяризувати професію, також віддати дяку тим працівникам, був організований такий конкурс. Кращі спеціалісти, переможці конкурсу, крім дипломів, отримали і грошові нагороди.